Перший день весни позначився у Смілі кадровими змінами. У малому залі будинку рад зібрались керівники всіх навчальних закладів міста. Міський голова представив освітянам їх нову очільницю. Шановні колеги, шановний колектив, дозвольте тоді вам представити Тетяну Трушкову, яка буде керівником завтрашнього дня, вашим профільним керівником, керівником управління освіти, молоді і спорту. Пані Тетяно, побажаю вам перш за все здоров'я, витримки, вітаю з призначенням. Головне, будь членом нашої команди. Я знаю, що ви командний ігрок з Тетяною Анатоліївною. Ну, а всім нам успіхів, процвітання нашому місту і вам терпіння, злагоди і тісної співпраці з усіма нами. Нова керівниця виведе всіх освітян із зони комфорту, зазначила заступник міського голови з гуманітарних питань. Це запорука змін на краще, переконана Тетяна Карло. Шановні колеги, сьогодні розпочалася календарна весна. Весна – це зміни на краще, на нові сподівання, нові враження. І дуже хочеться, щоб, знаєте, освіта Сміли завжди була правофланговою, такою, як завжди була. Тому і для того, щоб були зміни на краще, треба, щоб був новий керівник. І всіх тоді вивести з зони комфорту, і буде все гаразд. Підтримка галузі освіти буде, пообіцяв від імені місцевих депутатів секретар ради Юрій Студенц. Вони довіряють тим стратегіям розвитку освіти, які формує профільний заступник міського голови Тетяна Карло. Новий начальник управління освіти, молоді та спорту – це її кандидатура. Наша буде всіляка підтримка, значить, сфера освіти – це дійсно дуже важлива. Сфера нашого життя, це наше майбутнє, це наші діти, тому цьому буде приділятися, як і раніше, достойна увага. Саме головне – не наламати дров, але ми впевнені і знаємо, що Тетяна Анатоліївна своєї команди має дуже багато креативних ідей. Вона показала, якою має бути школа, сучасна. Я за третю школу. Ми були в третій школі, дійсно, дуже вражені тим, що дійсно приємно зайти. Діти повинні йти як на свято в цю школу і з задоволенням отримувати знання. Я не хочу нікого образити, але ж у кожного свої можливості, у кожного свій темперамент. Але я впевнений, що ці люди не дадуть нашій освіті загинути. Вони тільки будуть розвивати і примножувати, і втілювати всі передові ідеї, які є зараз в сучасному світі, в сфері освіти. А наша задача – тільки підтримувати ці добрі починання. Тетяна Трушкова приступить до роботи як начальник управління освіти, молоді і спорту із 2 березня. Та вже сьогодні озвучила своїм колегам основні принципи своєї роботи. В першу чергу я хочу подякувати міському голові Ананку Сергію Васильовичу, його заступнику, безпосередньо Карлу Тетяні Анатоліївні і всьому виконавчому комітету Смілянської міської ради за довіру і підтримку. Скажу чесно, що зараз для мене досить хвилюючий момент, тому що сьогодні я продовжую свою діяльність на освітянській ниві, але вже на посаді начальника управління освіти, молоді і спорту. Я розумію, що це велика відповідальність, але водночас це і честь для мене очолити освіту міста Сміли. Тому що саме в Смілі я народилася, тут я навчалася, тут проживаю. Працювала вчителем, директором. Я завжди прагнула того, щоб освіта нашого рідного міста Сміли була на найвищому рівні. Тому зараз, приступаючи до нової посади, я з впевненістю можу сказати, що працювати буду чесно, відповідально, докладаючи максимум зусиль і старань своїй роботі дотримуватися всіх вимог чинного законодавства. Кожен з нас зараз добре розуміє, що освіта в Україні зазнає реформування. Ідеологією реформи в першу чергу є концепція нової української школи, впровадження нового державного стандарту базової середньої освіти. Сьогоднішні школярі мають відчути ось ці позитивні зміни, які відбуваються у світі. Тому я вбачаю за потрібним, що для того, щоб дати новий поштовх розвитку освіти міста Сміли, ми з вами всі повинні об'єднатися. Тобто влада, керівники закладів освіти, вчителі, громада. Тому що тільки об'єднавшись,
І ставши єдиною дружньою командою, ми зможемо забезпечити якісні освітні послуги для наших учнів. Розумію, що буде важко. Уже найближчим часом я планую провести конструктивні діалоги з усіма керівниками навчальних закладів. З цією метою, щоб з'ясувати аспекти кожного навчального закладу, знати його позитивні сторони, знати проблеми. В першу чергу мене хвилюють питання – це покращення матеріально-технічної бази, забезпечення дітей якісним харчуванням, організація інклюзивного навчання для дітей з освітніми потребами. Крім того, цікавить мережа закладів на наступний 2021-2022 навчальний рік, наповнюваність класів, набір учнів до 1 та 10 класу. І, звісно, враховуючи потреби закону України про повну загальну середню освіту, мені б хотілося почути бачення кожного керівника про перспективи розвитку його навчального закладу. Всі ці зустрічі я вже планую провести на наступному тижні, починаючи з 9 числа, з 9 березня. Я сподіваюся на тісну співпрацю, ваше розуміння і підтримку, тому що моя основна мета – це є консолідація і об'єднання. Тільки разом, завдяки загальним зусиллям, нашим з вами старанням і, звісно, бажанням, ми ж можемо досягти успіху. До цього часу Тетяна Трушкова працювала директором Смілянської школи номер 4. Тож ми поцікавились, хто тепер очолюватиме цей заклад. Маслюк Наталя Сергіївна, яка присутня тут і яка підставила владі плече і погодилась, буде виконувати обов'язки із завтрашнього дня директора 4-ї школи. І Валентина Петрівна Зборівська з завтрашнього дня очолить відділ молоді і спорту, управління освіти молоді і спорту.